25 загиблих, серед них одна дитина, понад 70 поранених. Такі наслідки влучання російської ракети у житловий будинок у Дніпрі у суботу, 14 січня. Це дані на 15:30 неділі. За інформацією Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вдалося врятувати 39 людей, з них 6 дітей. Їх дістали з-під завалів та визволили зі зруйнованих секцій будинку, які не обвалилися. Понад 30 поранених під час ворожої ракетної атаки знаходяться у лікарнях і досі. На жаль, 3 пацієнтів не вдалося врятувати. Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Але 4 хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні. Серед постраждалих 13 дітей, 7 з них знаходиться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані, її прооперовано, в неї перелом 2 стегон. Але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний. І розумію, що все буде з нею добре. Російська ракета знищила 72 квартири мирних мешканців. 230 квартир пошкоджено. Рятувальники продовжують розбирати завали. Пошукова операція не припинялася ні на хвилину. Час від часу на місці трагедії оголошують хвилину тиші, аби почути голоси живих людей під багатотонними завалами. Це чоловік! Після 11 ранку неділі рятувальники дістали з-під завалів жінку. Вона в свідомості. На місці ракетної атаки вдалося розібрати вже понад половину завалів, повідомляють у міськраді. Важку техніку майже не використовують, аби не нашкодити людям, що можуть знаходитися під уламками. Поліція та ДСНС продовжують пошуки зниклих безвісти, а це щонайменше 40 осіб. У Дніпрі оголошено триденну жалобу за загиблими через ракетний удар росіян по житловому будинку на житломасиві «Перемога».